Сьогодні зранку біля Старокостянтинівської міської ради зібралися представники громади міста на мітинг, аби висловити свої протести проти бездіяльності, на їхню думку, місцевої влади з ряду питань, які потребують нагального вирішення. Люди були стурбовані екологічним станом у місті і вимагали припинити незаконні домовленості щодо будівництва заводу по виробництву олії, припинити ввіз львівського сміття на полігон твердих побутових відходів, а також виділити земельні ділянки сім'ям загиблих та учасників АТО та інше. Ми прийшли сьогодні до вас, шановні старокостянтинівці, ми прийшли сьогодні до вас своїми бідами. Ми прийшли до оцих служителів народу, ми приходили до них, ніхто до нас не дослухався. Нам сказали, категорично заявили, заводу бути. І ще один має строїти завод по переробці сміття. Чого він везе з Львова сюди сміття? Нас свого хватає сміття. Львів 450 кілометрів від нас. І сюди везти сміття? Вулич, тримай! Це кукуруза, люди добрі, яка на легені. Бачите, тут проблема обурення стосується основному мікрорайону другого вокзалу, а і стосовно львівського сміття, за яке відповідаю я як посадова особа, я вам скажу, що вже біля року Львівська міська рада звернулася про допомогу в зв'язку із тим, що в них, ви знаєте, яке становище. Станом на сьогодні я скажу, що місто вже підприємство отримало 416 тисяч за автомобіль, підприємство отримало зараз 160 і 416, близько 700 тисяч гривень місто заробило на львівському смітті. Прийшовши на мітинг, люди сподівалися побачити там міського голову Миколу Мельничука і почути його відповіді, але його там не було. Міський голова, виходьте до людей! Міський голова, виходьте до людей! Міський голова, вчора в нього помер дядько. Він взяв відпустку на 2 дні. Можливо, він ще не приїхав, тому говорити, що він сьогодні не вийшов до вас, це є просто безпідстав. Люди сприйняли це як неповагу до себе і завалили сміттям вхід до кабінету міського голови. Якщо закрився, то хай там сидить. Злякався. Спроби інших представників влади дати пояснення з тих чи інших питань, які хвилювали громаду, також не мали успіху. Мені сьогодні не соромно дивитися вам у вічі, тому що ці питання, звичайно, потрібно піднімати і потрібно вирішувати. Після завершення мітингу була прийнята резолюція, а далі відбулася подія, яка не була запланована організаторами мітингу. Люди у розпачі, що влада їх не почула, наважилися на перекриття траси Житомир-Чернівці. Скажіть, будь ласка, що відбувається тут? Зараз будемо виясняти обставини, що відбувається, чому перекривають дорогу. Поки без коментарів. Я їду на Шепетівку. Ну і які незручності зараз у вас виникли? По-перше, ходять, стоять люди, перекрита дорога. Тут не стоїть, як кажуть, дорога, це йде общественний цей, це не стоїть повод для того, щоб перекривати дорогу, тому що страждають інші люди. Проблема вже настільки задавлена, ми вже не раз проводили різноманітні заходи, ми проводили і зустрічі з владою, і зустрічі, писали заяву в поліцію, і в нас є відкриті кримінальні справи по речам, які сьогодні обговорювалися на мітингу. І ми були кілька разів прокурора. Я збився з рахунку, що ми вже тільки не робили, але це не дає абсолютно ніяких результатів. Перекриття траси носило попереджувальний характер і тривало 15 хвилин. Журналісти нашого каналу будуть слідкувати за подальшим перебігом подій. Наталя Паляниця, Юрій Чорний для інформаційного випуску.